Все починалося з яйця. Саме з нього, за дохристиянськими віруваннями наших предків, народився Всесвіт. Саме воно, дивовижне яйце-райце, досі виступає у народних казках як символ народження життя, плодючості та усіляких щедрот. Саме яйце є незамінним атрибутом великого і світлого свята Великодня. Невідомо, як з'явилася перша писанка, але колись, дуже давно, на них почали вимальовувати цятки, вишкрябувати знаки, виписувати візерунки, які промовляли до людей побажаннями добробуту, здоров'я. Так, мабуть, з'явилися крапанки, дряпанки, шкрябанки, писанки. Прадавня писанка, а точніше символи на ній, могли багато про що розповісти. Так, колоски, зображені на писанках наших предків, означали добробут та плодючість, риба – здоров'я, квіти – красу та молодість, крапочки на писанках – небесні світила. Сонце. Воно зображує тепло і достаток. Буває також знак вічності, тобто вісімка. Вона забезпечує вічний розвиток. І також зачасту зображують оленів та дерево. Дерево – це здавна відомо як ріст і життя всьому живому. Мали значення не лише знаки, але й колір. Жовтий означав тепло, життя. Червоний – радість і любов. Зелений – весна, воскресіння природи. Білий – чистота, невинність. Синій – вода, небо, повітря, здоров'я, коричневий – родюча земля. Поєднання чорного з білим – пошану до померлих предків, подяку їм за охорону від всіляких лих. Зелений колір – це колір відродження землі, тобто приход весни. Червоний – це життя. Тло писанки повинно бути, чаще всього чорне, але можна відображати і інші кольори. Кольори жовті, зелені, коричневі, значить, жовто-гарячі. Раніше писанки розписували лише природними фарбами. Вони й нині вважаються найціннішими. Коричневу барву отримували з лушпиння цибулі та кінського каштану, дубової кори. Жовту – з конюшини, листя та ягід черемхи, цибулиння, бронзову – з горіха тощо. У давнину існувала ціла система виготовлення писанок. Наші предки знали понад 20 різновидів техніки їхнього розмальовування. Нині побутують лише 5 з них, а символічних малюнків для писанок – понад сотня. Так уже повелося, що крашенки і писанки відомі всім. Але не слід забувати і про інші різновиди пасхальних яєць. Дряпанки або шкрябанки, невибагливі крапанки, які можна створити і без писачка. Мальованки, декоративні, сувенірні, дерев'яні, пластмасові яйця, розмальовані фарбами. Мотанки, створені з видутого яйця за допомогою клею та барвистої нитки чи стрічки. Крупчанки, створені шляхом обклеювання яйця різними іноді фарбованими крупами. Такий особливий витвір мистецтва, як писанка, створюють не будь-коли і неабияк, вірили наші прадіди. Щоб довго зберігалися, то треба писати на свіжих яйцях і варити в чистий четвер. А от декоративні можна виготовляти будь-коли і зберігати протягом року, бо вони не псуються. Саме такі декоративні писанки виготовляли просвітяни та всі бажаючи долучитися до цієї чудової традиції. В моїй родині взагалі було прийнято, і з дуже раннього дитинства я малювала сама писаночки. Причому хресний учив нас і робити писачки. Ми не знайшли купованих, ми робили їх самі. Ми брали залізний кінчик, ми замотували його, розщеплювали щепку, замотували його дротом. Ось. І зараз, оскільки не знайшла у прилуцьких магазинах професійних, довелося робити ось таку штучку аматорську, називається воно писачок. Останнім часом прилучани віддають перевагу крашенкам, бо з ними мороки менше. А от морочитися з писанками мало хто хоче, бо процес це дуже клопіткий. Писачок ми розігріваємо на вогні на свічці і потім намочуємо у віск. І тоді малюємо по білій писанці, бажано по білому яйці, у нашому випадку по видутому яйці, по пустому. Ось. І після того, як вже наведений малюнок, ми це все намочуємо або у фарбу спеціально для розмальовування писанок, або у лушпиння цибуляне. Юні школярики, які займаються у Центрі науково-технічної творчості, виготовляють практичні писанки зі справжніх варених яєць. Щоправда, малюють на них фарбами, розведеними клеєм. На яйцях зображують переважно дерева, тому що мені подобається зелений колір. Вербун. Волни. Квіточку. Оленя. Верблюда, тому що мені подобається він. Розмальовані писанки малі прилучани понесуть до церкви святити, а потім будуть гратися ними у битки.
За умовами гри діти, та й не тільки, вибирають пасхальні яйця і стукають один по іншому зі словами «Христос воскрес! Воістину воскрес! Чиє розіб'ється, той програв».